30 вересня – в день пам'яті святих великомучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії за багаторічною традицією в ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого» відбулась посвята дівчат у шляхетні панянки. Зранку панувала піднесена атмосфера підготовки до свята. Перевірявся необхідний реквізит, апаратура, ще раз перечитувався сценарій. У визначений час усі висунулися до храму святих Петра і Павла, в якому вже 12-й рік поспіль відбулася ця урочиста подія. До неї готувалися не тільки дівчата, а й їхні мами. Ця подія ще раз довела, що ліцей-інтернат номер 23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого» – це єдина дружня родина, що об'єднує учнів, педагогів, адміністрацію, увесь персонал ліцею та батьківську громаду. Отже, давайте зануримося в атмосферу цього свята, яке провели настоятель храму святих Петра і Павла архімандрит Аліпій, отець Сергій та вчитель християнської етики нашого ліцею отець Андрій. Доброго дня!
Дорогі друзі, гості, дорога родина ліцею! Щиро вітаємо вас на урочистій церемонії посвяти в паняночки найгарніших, найкращих дівчаток України. Наші маленькі берегині є прикрасою своїх родин, нашого навчального закладу, зірцем щирості, милосердя. Ми маємо надію і віру, що Боже благословення, заступництво Пресвятої Богородиці завжди перебуватимуть з ними. Саме тому наша визначна подія відбувається у нашому храмі святих апостолів Петра і Павла. Мати Божа, мов зоря, ти велична в небі, будь опікою мені, я молюсь за тебе. Заступайся ти за мене у тяжку хвилину, я молити щиро буду кожну Божу днину. До Отця Небесного і до тебе, матінка єдина, свої рученьки підношу за свою родину, за рідну Україну. За християнською традицією саме сьогодні увесь православний світ вшановує пам'ять великомучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Ці дівчата зі своєю матір'ю мужньо відстояли право бути справжніми християнками, навіть ціною свого земного життя. Але досягли радісної вічності і стали для нас прикладом цнотливої мудрості і шляхетної жертовності заради вічних цінностей. Ми з радістю поздоровляємо сьогодні всіх дівчаток, гостей, мам, бабусь і педагогів, які носять імена Віра, Надія, Любов, Софія. З ним ангела вас любить, з іменинами. Віра, Надія, Любов – головні чесноти Божі, а Софія перекладається як мудрість. Нині ж перебувають ці три – Віра, Надія, Любов, але більше з них – Любов. Ці чесноти нерозлучні. Вони стають досконалими і угодними Богові тоді, коли діють разом. У святій достохвальній мучениці віру, надії і любові, і мужніх дочок мудра мати Софії, до вас нині звертаємося зі щирою молитвою. Бо хто може заступатися за нас перед Господом, якщо не віра, надія і любов? Ці три наріжні чесноти, образ яких ви на собі показали. Ублагайте Господа, щоб Він покрив нас своєю невимовною благодаттю в скорботах і напастях. Спас і зберіг, як благий чоловіколюбець. Допомагайте! І ви нам заради наших тварених молитв, щоб простив Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішне і недостойне, заради Його щиро. Моліть же за нас, які мучениці, Господа нашого Ісуса Христа. Йому ж славу дославаємо, з визначанням Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь! Уєднались три сестри, Богом послані згори, де живий дух людини на теренах України. Мені звати їх Софія, на покров країни є, за духовність і сім'я нарувала на хім'я. Боже, віра і любов, це надія на покров українські дівчата Богу нашому присвята. В Україні завжди шанувалася жінка, Либідь, княгиня Ольга, Анна Ярославна, Галушка Галичівна, Леся Українка, Ліна Костенко, Соломія Кружельницька, Катерина Білокур. Ці імена можна продовжувати безкінечно. Чистота дівоцтва оспірувалася народом, надихала поетів, художників, робила парубків мужніми захисниками, а жінка повсякчас була в ореолі святості.
бо ж материнство освячує жіноцтво, як про це казав святий апостол Павло. Жінка – мати, жінка-охоронителька родинного вогнища. Саме жінки передавали традиції з покоління в покоління, від бабусі до матусі, від матусі до донечки. Наші шляхетні, талановиті дівчата, наші маленькі берегині мріють бути справжніми коляночками. І в цьому їх підтримують і люблячі мами, і бабусі, турботливі педагоги, великі шефи, друзі нашого ліцею. Нести у світ добро, гармонію, мир, що тримається на головних християнських чеснотах, вірі, надії, любові, мудрості – це місія справжньої шляхетної паняночки. Настала визначна мить урочистої обітниці. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Благословляше их. Слава
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пришу молчим, охраним из страны нашей, властей и воинствия, да тихо и безмолвное житие проживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Господу Богу нашему, вы же презрели милостивно на трагедиях и не спаслали сердца, ум и уста их, духа премудрости, разума же и благочестия, и страха своего, и просветите их светом своего благоразумия, и подать им силу и крепость, были скоро приятие и спешно навыкнуть божественного закона его наказания. И всему благому и полезному учению, я приучивать им премудрости и разумом, и всеми благими делы, славу Пресвятого Его имени, и даровать им здравие, и долголетно их сотворите в созиданию и славе Церкви Своя. Всем си, Господи, услыши милостивно, помилуй. Создателя человеческого рода, дателя благодати духовной, податель вечного спасения, сам Господи, после Духа Твоего Святого слышне благословение на вещь сию, якогда вооруженной силой небесного заступления, хотящим ее употребляйте, помощь нам будет телесному спасению и заступлению помощи во Христе Иисусе, Господи нашем. Запрошуємо наших дівчат для проголошення обітниці шляхетних паняночок. Перед символом любові, материнської теплоти та великої віри, образом Пречистої Діви Богородиці та ікони наших покровителів, святих мучениць, віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Обіцяємо завжди нести в своєму серці, розумі, душі такі обітниці. Любити Всевишнього Бога, кохати рідну неньку Україну. Поважати і продовжувати кращі традиції українського народу. Бути гідними спокійницями достойних жінок рідної землі, що стали їх славою. Любити і шанувати своїх батьків. Бабусям і дідусям бути втіхою та помічницями. Старших поважати, до наставників і вчителів дослуховуватись. З Божою допомогою чинити благородні справи щодня і не дозволяти собі вчинки, що поблюжить дівчу честь та гідність. Бути милосердним, натхненням і честю нести шляхетне звання паняночка. Всім своїм життям бути прикладом для наступних паняночок літнього ліцею. Дарувати всім людям світло доброти, любов, віру, надію та мудрість. Боже благословення, духовне наставництво завжди необхідні нашим паняночкам, а особливо в день урочистої посвяти. Ми раді вітати протоієрея Сергія, отця Андрія і просимо їх на станок. Дорогі панянки, дорогі дівчата, щиро вітаю вас цим незначним днем у вашому житті. Ви бачите, що сьогодні вся ця краса зроблена для вас. Сьогодні ми згадуємо подвиг дівчат, трьох сестер, яким було 9, 10, 12 років. Хоча ці дівчата були ще зовсім молоді, але вони були названі на честь основних християнських
чеснок, віри, надії, любові. Злий правитель захотів, щоб вони відріклися від віри в Христа. І на очах власної матусі вони були замучені. І от ці дівчата, вони являються символом чистоти, символом доброї дівчинки. І ці дівчата змогли перенестися, тому що вони дивились вверх. Зараз часто дівчата дивляться вниз, а треба дивитися вверх. От хочу вам сказати, дівчата, що найголовніше прикраса дівчини – це скромність і чистота. Зберігайте їх, якомога довше. Починайте день свій з молитви. Треба про день Отче наш прочитайте. Трошки Євангелія прочитайте. І тоді ця чистота буде жити у вас. Тоді ви будете дійсно майбутнім нашої рідної України. Ви станете гарними мамами. Станете вірними чадами нашої держави. І цього вам, і цього серця. Ще раз вітаю вас з цим визначним днем. Дорогі шляхетні паняночки, на честь посвяти прийміть образ віри, надії, любові. Шановні гості, співробітники Національного військово-медичного клінічного центру, головного військового клінічного госпіталю, Добровольська Рожнятовська Світлана Олександрівна, Поліщук Любов Станіславівна. Вітаємо наших янголів, рятівників, наших захисників, які сьогодні лікують поранених героїв. На честь посвяти у паняночки прийміть від наших шановних гостей символ шляхетності. Пам'ятний значок паняночка з монограмою «Віра, надія, любов».
Дорогі матусі, запрошуємо вас привітати своїх рідних донечок з визначним днем у їхньому житті. З днем посвяти у шляхетні паняночки! Немов би сонце сяє на країну. Нехай в твоїй душі завжди квітне краса, а стежку застеляють ніжні квіти. Любов, надія, віра ніколи не згаса, щоб серденько твоє було добром зігріте. Велику силу має перед Богом молитва матері за дитину. За наших паняночок помоляться їх мами. Пошли Всевишній Боже нашим дітям щастя, здоров'я, милосердя, добра, світлого розуму і мудрості у житті. Навчи їх бути слухняними заради їхньої користі. Бережи наших діток від всякого гріха і злих намірів у цілому світі. Віри, любові і надії пошли, Боже, щоб укріпилися у вірі до Тебе, щоб не згасли у любові до добра і краси, щоби надію плекали у скрутні часи. І нехай свята Софія, твоя мудрість огортає її повсякчас. Благослови, Господи, їхнє життя, втішайся їх вчинками, і нам пошли радість через них. Ми всі твої діти, Боже, у Троїці славими, і в тобі вбачаємо наш захист у віки вічні. Амінь. Слово для привітання надається першій виховательниці дівчат, класному керівникові та бабусі паняночки. Шановні дорогенькі наші паняночки, від всього серця бажаю вам щедрої долі Божої любові, сонячних світанків на життєвому полі. Хай здійсняться мрії світлі, добрі, чисті, хай Господь вам здоров'я посилає, а Матінка Божа хай завжди вас охороняє, і ангели-охоронці ваші завжди вам вказують вашу дорогу.
дорогі, любі наші чудові, славні, милі паняночки. Багато-багато епітетів можна підібрати до таких славних, чудових українських дівчат. Я з вами вже йду по життю майже четвертий рік. Ми з вами разом перейшли вже п'ятий клас, дорослу школу. Нехай у вашому житті віра, надія, любов завжди живе в вашому серці. І віра, надія, любов збагачують вашу душу мудрістю. Ставайте дорослішими, поважайте навколо себе, навколишній світ. Збагачуйте його своїм розумом, творчістю. І ставайте гордістю своєї рідної матінки України. Любі паняночки, дуже хочу, щоб від сьогодні і назавжди дороговказом у вашому житті стала любов. Множте її в своєму серці так, щоб могли нею ділитися. І якщо важко буде колись приймати життєве рішення, важливе рішення, подумайте, скільки у ваших вчинках любові. Робите ви це для любові і робите ви це з любов'ю. А якщо вам потрібна буде допомога, то звертайтеся до нас з Наталією Рейовою. Ми завжди з вами. Дорогі панянки, не забувайте, любов робить великі справи і в малому творить дива. Сьогодні ліцеїсти кадетського корпусу роблять маленькі дива. Благодійну допомогу пораненим воїнам Збройних сил України ми вручаємо представникам військового клінічного госпіталю. Зі святом вас, наші милі паняночки, з ним посвяти, з ним віри, надії, любові. Храни молитвами мучениць дивних, ти душеньки їхні спаси. Отець наш стражданнями вірі, у вірі настав їх святій, що в вірі батьків були вірні, слухняні були і прості. Моли же, святая надія Господа Ісуса Христа,
Вкликати дітям надію, захист від всякого зла. Попросим святої любові, щоб Духа Святого розрадою змогли устояти в любові, нікого в житті, щоб не зрадили. Благаєм святую Софію, щоб діти росли в нас розумними. Від тяжких гріхів збережи їх, хай в думках і словах будуть мудрими. Зростають нехай в доброчесності, і Богу на радість, і людям. Хай совість у них буде чистою, добро людей хай не забудуть. Нехай все життя їх устроїться по милості щедрого Бога. Прославимо разом ми Троїцю, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Шановні друзі, дорогі друзі, я кілька слів з вашої ласки, від покоління старшого, скажімо так, бо була бабуся, треба, щоб був вже й дідусь, кілька слів скажу таких побажань. Ну, насамперед, у людей, всіх, кожної людини є дата чи подія, яку ця людина пам'ятає все життя. Я глибоко переконаний, що наші дітки запам'ятають цю посвяту на все життя. Тому дотримуйтесь всіх цих порад і несіть з честю це звання справді панянок.